годинниках 7. Я рада вітати вас на Інтері. Ми говоримо про перші новини понеділка. Моє ім'я Ольга Сас. За минулу добу російські окупанти 5 разів обстріляли опорні пункти українських військових. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики накривали вогнем неподалік Талаківки, Павлополя та Лебединського. А з БМП і протитанкових гранатометів атакували поблизу Новоолександрівки і Кримського. В українському війську без втрат. Детальніше про ситуацію на передовій розповідає Ігор Левинук. Прифронтова Мар'їнка. Ворог вдарив по цьому населеному пункту з артилерії. Загалом бойовики випустили близько 20 снарядів. Постраждало зо півдесятка осель мирних мешканців. Бачите, люди фактично залишилися без даху над головою. Пенсіонерка Людмила зі сльозами на очах розповідає, у цій хаті мешкає її дочка з двома онуками. Коли земля почала здригатися від вибухів, діти спали в кімнаті. Якби снаряд поцілив на метр ближче, сталося б непоправно. Да, были здесь, их завалило, они даже не могли выйти. Я живу не здесь, я живу ниже на улицу, туда чуть-чуть дальше. Она звонит 5 часов, криком кричит, я поняла, что-то случилось, потому что я уже не спала, слышно было выстрелы, стреляли громко. Дві дівчинки віком 9 та 11 років разом із матір'ю дивом вбереглися. Пан Володимир мешкає по сусідству. Каже, такого потужного обстрілу тут давно не було. Снаряд вибухнув біля сараю, повибивало шибки. Дивом ніхто з людей не постраждав. Чоловік каже, саме тоді пішов з дому на роботу. Що іменно чітко по домам били? Ні, такого, допустимо, не було вже, ну, года 3. Це от саме свіже. Дружина Володимира, пані Наталя, з сином встигла забігти у підвал. Сиділи, ревіли, во всякому случаю я ревіла. Пересиділи, дуже було страшно. Після 2014 року, не знаю, 2014-2015 у нас було страшно. Армійці кажуть, цілковитої тиші у Мар'їнці жодного дня не було. Щойно темніє, немов за розкладом, бойовики починають поливати свинцем з кулеметів. А отак вдарити з гармат по мирним мешканцям – це військовий злочин. Це була зброя більше 100-го калібру. Тобто, можливо, це були артсистеми, а можливо, це був і танк. Єдине, в чому військові не сумніваються, обстріл був прицільний. Будь-яке перемир'я вони використовували для вигідних своїх цілей, для якогось переміщення, для модернізації своїх позицій, для відпочинку особового складу. А це перемир'я вони використали, на жаль, так. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Український альпініст загинув у Росії під час сходження на Ельбрус. Як повідомили в тамтешньому МНС, на висоті 3500 метрів чоловік знепритомнів і згодом помер. Його тіло вже спустили до підніжжя. Міністерство закордонних справ України звернулося до російської сторони для підтвердження громадянства загиблого. І відповіді поки що немає. 41 людина загинула внаслідок авіакатастрофи російського літака в московському Шереметьєво. Борт зайнявся в повітрі одразу після вильоту в Мурманськ, тож повернувся в аеропорт і здійснив екстрену посадку. Вогонь повністю охопив хвостову частину лайнера. 37 людей, зокрема, і екіпаж вижили. На місці пожежі досі працюють рятувальники. Причину загоряння досліджує Державна комісія. За словами пілотів, у літак влучила блискавка. Чи були на облавку українці, з'ясовує вітчизняне МЗС. На борту самоліта знаходилось 73 пасажира і 5 членів екіпажу. В настоящее время 28 пасажирів знаходяться в терміналі аеропорту. З ними, як я вже сказала, працюють слідчі і психологи. 5 чоловік доставлені в медичні заклади. Тяжесть состояния в основном определяется термоингаляционной травмой и отравлением продуктами горения. Кроме того, у пациентов есть множественные травмы, в том числе туловища, рук, ног. До 33 зросло число жертв циклону Фані в Індії. Ще 300 людей постраждали. Рятувальники кажуть, загиблих могло б бути більше, якби не масова евакуація. Вчасно свої оселі залишили понад 1 мільйон людей. Ураган налетів на Індію у п'ятницю. Зруйнував тисячі будинків, пошкодив дороги та лінії електропередач. Фані став найпотужнішим циклоном у країні за останні 20 років.
Побиття черкаського журналіста Вадима Комарова розслідуватимуть як замах на вбивство. Про це повідомили у поліції. Нагадаю, невідомі напали на чоловіка у ніч проти 4 травня. У центрі Черкас його непритомного з травмою голови знайшли перехожі. Після операції Комаров упав у кому. Однією з версій нападу правоохоронці розглядають професійну діяльність потерпілого і просять свідків допомогти у розслідуванні. У Дніпрі з вікна багатоповерхівки чоловік відкрив вогонь по перехожих. Постраждав пенсіонер, йому куля поцілила в голову. Стрільця поліція затримала, у нього вилучили пневматичну гвинтівку. Докладніше у нашому сюжеті. Це сталося у провулку Парусний. Стріляли з вікон ось цього будинку. Тут з вікна стріляли там по прохожим. Я не знаю, я точно не можу. Сразу говорили, що в ребенка какого-то що-то там попали. А потом двух мужичков, как будто одного ранили, а второго там что-то, или курточку, или кофту пробил только. До лікарні потрапив 60-річний Олександр. Після медичного обстеження чоловіка відпустили. Про обставини інциденту ми хотіли розпитати його особисто, однак вдома не застали. Сусіди розповіли, Олександр почувається вже краще. Да, все хорошо. Я ви знаєте, ну, мой сусід, і мені все хорошо. Живой, значить, нормально. Да, стрілка затримала поліція. Ним виявився 42-річний чоловік. У нього вилучили пневматичну рушницю, зброю відправили на експертизу. Чому затриманий цілився по перехожих, невідомо. Правоохоронці наразі це не коментують. На даний час ми не будемо коментувати саме мотиви, чи дійсно ця особа намагалася влучити по людях. Бо це було просто з вікна такі постріли. Найближчим часом йому буде оголошено про підозру і поки з ним працюють слідчі. Люди кажуть, у районі постріли чують не вперше. І 60-річний Олександр не єдиний постраждалий. Всі возмущені, удивлені, напугані. І всі з уверенністю, що чоловіку, який стріляв, нічого не було. 3 роки назад був прецедент. Чоловік вистрілив, просто бігав по тупику маршрута, ловили всі. Поліція не могла, не вовремя приїхали, вже общественность, водителі маршруток його задержали. На следующий день випустили. Наразі зі стрілком працюють правоохоронці, чоловікові загрожує до 7 років в'язниці. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Квіточе середньовіччя на Закарпатті. У Чанадіївському замку Сент-Міклош відшумів фестиваль квітів. Зали стародавньої фортеці прикрасили 30 тисячами троянд і дивовижними флористичними композиціями. Усе бачили наші кореспонденти. Квіти скрізь, на стінах та підлозі, підвішені до стелі у відрах і навіть як прикраса у волосі. Це композиція сучасної невести, яка зроблена з очерета. А вот і чосаного, і здесь присутствует 50 троянд. Цьогоріч фестиваль кохання та квітів у Чанадіївському замку Сент-Міколаш зібрав кілька десятків флористів з усієї України. Фортеця розквітла трояндами. Аби прикрасити споруду, використали майже 30 тисяч квітів. Композиції, крила, гойдалки, колекції, одягу з шишок, берези і навіть моху. Щоб створити таку красу, флористам доводиться опановувати не лише ботаніку. Нужно, конечно же, понимать, что ты работаешь не только с цветами, но и с проволокой, с лестницей, с дрелью, с какими-то там лобзиками. Ну, в общем, очень-очень всего много. У самому замку панувала справжня атмосфера середньовіччя. Кінський тупіт та скрип карети у дворі. І скрізь лицарі, вельможі, пащі та справжній герцог і герцогиня. Нащадки Габсбургів, арцгерцог Шандор та Грета Маргарет прибули на фестиваль з Австрії. Уперше ми побували тут минулого року і раді, що це все відбувається завдяки дружбі. Сподіваємося, що така справа сприятиме миру. Тут фантастично, дуже тепла атмосфера. Ну а мешканець цього середньовічного замку Йосип Бартош каже, організував фестиваль з однією метою. Тільки одне враження – це враження кохання, щоб воно вразило всіх і дуже глибоко. Саме любов – те, що панує в цьому замку. Та чи вдалося передати енергію кохання кожному? Відвідувачі стверджують – на всі 100%. Нас переповнюють враження та емоції, що ніколи подібного не бачили. Це чудові і дуже романтичні моменти. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Почніть цей день з любов'ю, і понеділок обов'язково буде вдалим. До зустрічі о 8:00.